хотів би представити лідера Kotlin User Group у Києві. Це Маргарита. Вона працює у чудовій компанії VIX, там з єдинорожком. От бачите, єдинорожок. До речі, компанія запровадила нас цими стікерами. Можете в перерві підійти взяти собі. А також у нас будуть футболки і такі призи. Це за краще питання, і в нас ще будуть пазлери, хто зможе їх пояснити, той отримує подарунки. Маргарита дуже пешен в Kotlin. До цього була пешен скала, тепер перейшла на Kotlin. От, дуже розумна і гарна, і просто гарна дівчина. О, тепер я розкажу, хто цей чувак, який це щойно говорив. Це Андрій, він лідер Java User Group в Україні, в Києві. Він допомагає мені часто з Kotlin User Group'ю. Ось його контакти в Твіттері, Фейсбуці, можете його додавати, писати, ставити йому питання. А також він працює в компанії EPAM. Ну, все, що можна про тебе сказати. Він організовує класні конференції типу Java Day. І є членом програмного комітету в інших цікавих конференціях, таких як JUConf, Riga Dev Days, Voxer Days в Мінську. Ну, і так ще зі мною можна познайомитись, щоб доповіді подавати. От, про це можемо поговорити. До речі, хоча й JUG.UA лідер, але я так зрозумів, що в мене остання доповідь про Java, я не пам'ятаю, коли вже була. Десь там років 5 чи 6 назад, але за останні півроку я вже це моя четверта доповідь покотлена. Так що. Так що ви розумієте тренди. Так, ви розумієте тренди. Так, і ще трохи про нашу Київ Kotlin User Group. Вона створилася не так давно, але вже ми провели два мітапи, і в березні ми плануємо провести Kotlin Night. Це така міні-конференція з цікавими спікерами не тільки з України, але й за кордоном. Можливо, ви чули такі Ніколас Франкель до нас приїде. Приїде Гайтан Зартічак. Тобто багато цікавих спікерів, може, в Java ком'юніті вони не дуже відомі, але це дійсно професіонали, які пишуть вже досить тривалий час на Kotlin і можуть поділитися, і ми доповіді будуть покривати як бекенд на Java розробку, так і для Android теж. Для Android, Kotlin Native, там мультиплатформена. Тобто ми постараємося це все покрити в нашій Kotlin Night. Ну, і у нас дуже різнопланові будуть доповіді, має бути цікаво. Так, що запрошуємо. Тому купуйте квитки, приходьте до нас. Можливо, Лохіка вам з цим допоможе. І не тільки. Все, да. Я лишаю Маргариту. І до вас приєднаюся у другій частині. Давай удачі. Так, зараз ми з вами будемо говорити про Kotlin, от про це все, що тут написано, ми це все будемо охоплювати сьогодні. Це все дуже страшно дивитись, як ви помітили. Тому ми якби зробили такі хмару стегів, щоб ви помітили, що типу, основне, про що ми будемо багато говорити, про що будемо говорити трохи менше, але загалом зрозуміло, про що буде доповідь. Перше, з чого хотілося б розпочати, це чому я взагалі почала вчити Kotlin. Адже я Java девелопер, працювала кілька років вже Java девелопером, і як я подалася в Kotlin. Насправді цей слайд він дуже чітко відображає як. І якби більше сказати буде важко. Основна причина, чому я взагалі вивчила і тут почала виступати з цією мовою, це було наспір. Я вивчила мову наспір. І щоб довести, що я її вивчила більш-менш добре, треба було провести доповідь на Java User, на мітапі Java User Group. Після того, як ми її провели, до мене почали звертатися, писати, ставити питання. Я намагалась допомогти. Насправді комусь вийшло допомагати, комусь не вийшло. І потім ми створили Kotlin Kyiv User Group. І ком'юніті вже починає допомагати одне одному. В нас є група, долучайтеся. Там багато цікавих речей кидають, там посилання на різні статті, на блоги. Тому якби почалося все дуже цікаво, але зараз ми все ростемо, ростемо і хочемо, щоб ви долучалися до нас. Перше, хочу про що поговоримо, це оскільки доповідь називається Kotlin for Java Developers, то ми в основному всі тут Java-розробники. То якби ми за щось любимо Java, ну, оскільки ми Java-розробники, ми на ній пишемо. Я тут зібрала трохи пунктів, чому я саме її люблю, але хотіла спершу запитати вас, за що ви любите Java, в кого є які ідеї? Піднімайте руки, не соромтеся. Кажіть. Просто культура. Кажи, ну. Люблю Java за байткод. То ще?
Лише керівнізм. Це такий жарт був. Ну так, ти ж сказав, Kotlin developer. Ну, добре, давайте я розкажу, за що саме я люблю Java і чому я почала цю мову вивчати. По-перше, вона крос-платформена, всім відомо, compile once, debug everywhere. Потім, ну, насправді, вона дійсно крос-платформена, тому що код там під Linux, під iOS, під Windows, він більш-менш однаковий, якщо правильно його писати. Крім того, з Java я прийшла з C++, і коли я знала, що є мова без вказівників, іде автоматичне збирання сміття, то я була просто в захваті, вважала, що від мови мені більш нічого не потрібно. Тому що для мене це в C++ було завжди боляче, коли там все працює, але багато місця займає. Потім ти пишеш один деструктор, і вже все не працює. Backward compatibility. Ну, хто мав справу з іншими мовами програмування, от, наприклад, Python, знаєте, як там їм боляче переходити з 2.7 на 3.2 і взагалі там Scala не підтримує backward compatibility, і це теж трохи боляче переходити з однієї версії на іншу. А в Java з цим більш-менш нормально. Потім багатопоточність. Ну, оскільки я вже казала, що я в Java прийшла, ну, вивчала C++ до цього, і там мені теж доводилося писати багатопоточні застосунки, і взагалі запустити новий поток там було дуже-дуже важко і дуже-дуже негарно, багато boilerplate-коду. Тому як багатопоточність влаштована в Java, мені дуже сподобалось. Ну і також там є досить широка ком'юніті, багато людей пишуть на Java, там вже є багато документації, фреймворків, і ви навряд чи зіткнетеся з якоюсь проблемою, яку до вас вже хтось не вирішив. Вам просто треба це загуглити, знайти на Stack Overflow чи в якомусь блозі. Ну і взагалі можна ще багато за що любити Java і продовжувати на ній писати. Але ви все ж таки прийшли на мою доповідь, і це означає, що вам не все в Java подобається. Ну, тому що ви прийшли на доповідь по Котліну. А хто може сказати, за що ви так не любите Java, за що ви ненавидите, не хочете змінити роботу, піти в іншу мову, змінити напрям? В кого є ідеї які? Перевірки на мову. Багато слів писати. Там функціонал треба писати півторинку. Так, у кого ще які? Нема кейс-класу. Англійську потрібно знати. Нічого, не завжди. Дінес. Ну, насправді, в мене приблизно такі самі думки. По-перше, вона багатослівна. Вона дуже багатослівна. Вона настільки багатослівна, що сказати це лише двічі було для мене замало. А backward compatibility. Буде смішно, бо backward compatibility я вказувала на попередньому слайді. Але насправді backward compatibility, на мою думку, впливає на Java таким чином, що виникає ще й така проблема, що Java що досить повільно розвивається. Всі ті фічі, які вже давно є в C-Sharp, які давно є в всіх популярних сучасних мовах програмування, їх нема в Java. І, на мою думку, досить велику роль у цьому грає backward compatibility, тому що нам треба підтримувати старі версії. І через це дженеріки були введені не дуже гарно в Java, і ми маємо з цим якось жити. Ну і багато чого іншого. Null pointer exception. Тобто тут казав перевірки на null, ну, при null pointer exception, це така біль усіх Java-девелоперів. Чому для мене це така біль? Тому що у мене він завжди виникає не там, де реально проблема. Проблема там десь сталася, null кудись передався, і виник null pointer. Одна справа, коли це якийсь код синхронний в одному потоці, і все чудово. Якщо це щось асинхронне, якщо це якийсь фреймворк, щось додав, якщо там якісь аспекти. І інколи цей investigate, чому виникає null pointer, може затягнутися на кілька годин і на кілька днів навіть. Ну і це не цікаво ні девелоперу, ні бізнесу. Checked exceptions. Ну, це холіварне питання, але, на мою думку, оскільки всі сучасні мови програмування не дотримуються checked exceptions, то, мабуть, це було якесь хибне рішення. Хоча Джеймс Гослінг до сих пір вважає, що це було правильно. Так, гротайпи. Ну, хто знає, що таке гротайпи? Примітиви. Ні. Ну, як я вже казала, через backward compatibility в Java досить погано ввели, ну, не дуже гарно ввели дженеріки. Ротайпи – це можливість того, що ми можемо дженерік клас написати без дженеріка. І це означає, що потім в Java компілятор просто проігнорує всі місця, де ти вказав дженерік, якщо хоча б в одному класі ти його не вказав, в одному місці. І це може призвести до досить цікавих проблем, помилок і
багато чого іншого. Ну, як висновок з усього цього, не можна так просто взяти і написати хороший код на Java. Думаю, зі мною погодитесь. Ну, люди вже давно зрозуміли цю проблему і почали створювати інші мови програмування. Тому що вони хотіли використати всі ці переваги, які нам дає JVM, але при цьому писати код набагато легше, простіше і красивіше. Тому з'являються такі мови програмування, як Scala, Groovy, Clojure, Ceylon, навіть Jeton, Ruby. І ось однією з таких мов є Kotlin. Давайте от згадаємо все, що ми казали, за що ми не любимо Java, чого нам не вистачає в Java, і подивимось, що Kotlin вирішує майже всі ці проблеми. Kotlin, він не багатослівний. Там все дуже лаконічно, гарно і читабельно. Там є property, type inference, дати класи, смарткасти. Це все допомагає нам писати більш короткий, більш красивий код. Там є extension функції, які також допомагають нам позбавитися від boilerplate коду, знаю, там, і позбавитись від статичних методів. Також в Kotlin досить гарно була введена null safety. Мені це дуже подобається. Подобається більше, ніж як це зроблено в Scala, хоча я пишу на Scala. І мені здається, що це був великий крок вперед, і null safety – це саме та фіча, за яку Kotlin може вистрілити і стати досить популярним. No checked exceptions. Ну і no route types. Singletons. Ну і також в Kotlin є можливість писати singleton в один за допомогою keyword object, коли ви не просто вказуєте в класу, а одразу створюєте його інстанс, і він буде один. Ну, в принципі, така сама можливість є в Scala. Ну і давайте few words about Kotlin in general. Kotlin – це мова, вона була представлена компанією JetBrains, розроблялася на протязі 6 років. 6 років – це для мови програмування досить великий строк. Ми ще знаємо, що Java розроблялася 4 роки, C++ – 2 роки, JavaScript – 2 тижні. Всі цього. Або навіть менше. Ну, ми, мабуть, всі, хто з ним працював, це помітили, що... Тому за ті 6 років у розробників самої мови програмування було багато часу зрозуміти, що треба, які потреби у людей. А також, наскільки я знаю, розробники Kotlin розказують, як вони змушували людей в JetBrains писати на Kotlin, коли він ще не вийшов, щоб вони зрозуміли, які фічі їм подобаються, які не подобаються, що прибрати, що змінити, як ще заінтродюсити краще. А мова статично типізована. Однією з причин – це тому, що JetBrains, він крім того, що розробляє мову Kotlin, розробляє багато тулінгу, плагінів і розробляє IDE. І для статично типізованих мов набагато простіше побудувати семантичне дерево і допомагати девелоперам при розробці, ніж коли це динамічно типізована мова. Також для Kotlin, коли він вийшов, є дві можливості його компіляції. Це в байткод, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. І також Kotlin може бути скомпільований в JavaScript і працювати в браузері. Я особисто з цією фічою не працювала, хочу це потрогати трохи. І вам раджу, бо це досить цікавий експеримент писати і фронтенд, і бекенд на одній і тій самій мові. Також нещодавно вийшов Kotlin Native, але першого релізу ще нема, там 0.6, по-моєму. Але є вже люди, які його теж трохи пописали на ньому. Я теж трошечки щось почала під iOS, подивилась на нього як краще. Але, наскільки я розумію, він ще трохи урізаний під iOS. Але, взагалі, сама ідея цікава, що Kotlin Native компілюється в машинний код і буде працювати набагато швидше, ніж в байткоді. Ну, як я вже сказала, що Kotlin можна писати під Android і також за допомогою Kotlin Native під iOS. І Google, він десь рік тому визнав Kotlin однією з основних мов розробки під Android. Ну, якщо на всі наші мітапи поприходити, які ми організовуємо щомісяця, то в нас десь 50 на 50 Java бекенд-девелоперів і Android-девелоперів, а інколи Android-ів навіть більше. Ну, і взагалі це стильно, модно, молодежно. Тому долучайтесь до Kotlin. Що ж, почнемо. Перше, чим я хочу, ну, хто ще не бачив код на Kotlin, чим я можу вас здивувати, це те, як пишуться поджо об'єкти в Java. Plain old Java, ой, не в Java, а в Kotlin. Але щоб вам зіграти на такому контрасті, давайте подивимось, як ми це пишемо в звичайній Java. У нас є простий клас Person, в нього є два поля – name і age.
По суті, він нічого не робить. Це от звичайний клас, який зберігає дані. Але нам треба написати конструктор з двома полями. Нам треба написати два гетери. Ну, а якщо ще з'являться сетери, треба там equals hashCod, то взагалі скільки рядочків буде займати той клас? А по суті, ніякої логіки там нема. Ну, Java old. Це Джеймс, хто не знає, хто це? Це Джеймс Гослінг, він розробник, він father of Java. Це він все вигадав. Так, да. Це до нього. Да, ви скажете, то, ну, блін, що я така немодна, зараз же ніхто так не пише, в нас є ломбок. Да, за допомогою ломбока можна написати набагато красивіший, лаконічніший код, але ми бачимо, що в нас з'явилося. У нас з'явилася анотація. Тому з ломбоком не все так просто. Да, до речі, хто знає, що це за чувак? Так, ну він приїжджав до вас колись у Львів, розказував про ломбок, тому я вирішила, що буде релевантно поставити його на цей слайд. А зараз спросить. Да. Вона моїх знайомих. Він вам розкаже про ломбок, якщо до нього звернетесь. Працює зі мною, до речі, в одній компанії на поверх нижче. Але тут з'явилися анотації. Анотації, як на мою думку, вони трохи погіршують читабельність коду. Особливо, коли їх там починаємо робити дуже багато. І виглядає не дуже гарно. Але, в принципі, як один з способів вирішення нашої проблеми, це підходить. А тепер подивимось, що нам пропонує Kotlin. Та-дам. Ну, якщо ви не бачили код на Kotlin, то вас мало це якось здивувати, що ми можемо те саме написати в один рядочок. Дивіться, а давайте тепер припустимо, що нам треба додати сетери. В Java ми б додавали сетери на кожне поле, це знову би розростався клас, і було б сумно. А в Kotlin ми просто замість val можемо поставити var. І тоді в нас з'являться, крім гетерів, ще й сетери. Якщо ми припустимо, що нам треба не два параметри, а 10, ми їх теж будемо в один рядок писати? Ну, дивись, якби ніхто не відміняв, ти можеш поставити там endline, ну, типу enter, і писати їх не в один рядочок. Але тут, якби, що ми вважаємо одним рядочком, а що... Ні, це такий варіант. Переноси можна робити, це не страшно. Ну, і є ще такий бонус в Kotlin. Можна клас об'явити як дата-клас. І тоді в нас... З'являться ще такі методи, як equals, hashCode, toString, ну і ще деякі плюшки, які, про які ми поговоримо трохи пізніше. Тобто ви це все пишете в один рядок. І в чому такий плюс в Kotlin, що якщо у вас багато дата-класів, вам не треба створювати окремий файл під кожен клас. Ви можете всіх їх написати в один файл, просто в окремі рядочки. Це дуже гарно і зручно деколи. До речі, хто знає, що це за чувак, він це все вигадав? Супер. Ні, Міма. Да, це Андрій Бріслав, він лідер взагалі мови, ну, проєкту Kotlin, а займається його розробкою в JetBrains. Всі питання до нього, якщо вам щось там не подобається. А ще одна річ, яка мене досить бісить в Java, це те, що там не можна достучатися до змінних напряму в стрінг-константах. Тобто ми мусимо... Або робити конкатенацію рядочків, що виглядає не дуже, або використовувати таку страшну річ, як string format, і передавати параметри ось так. І якщо ти там щось десь переплутав на ту буквочку вставив, воно жахливо виглядає, як на мене. І що нам пропонує Kotlin? Kotlin пропонує нам, що ми можемо достачатися до зміни напряму в рядочку. Тобто, як ми це робимо? Ми просто використовуємо такий символ, як долар. Ось тут можемо побачити, що той самий код, він також надрукує hello my name, і, але це виглядає набагато читабельніше і красивіше. Ну і давайте скажіть, що виведе нам оцей рядочок коду, нижній? Хто сказав? Давай тобі футболочку кину, які... Та нема за що, звертайтеся. Ще мене бісило в Java, тому що коли я працювала на попередньому проєкті, мені досить часто я стикалася з таким кодом, що мені треба було писати щось в перевірках інстансів. Не кажу, що це, звичайно, best practice, але таке життя. І що мене бісить у Java, що коли ми перевіруємо щось instance of якийсь тип, ми все одно мусимо закастити, щоб мати доступ до якихось елементів. Ну, нащо, якщо ми вже всередині того if-а,
то, блін, нащо мені ще їх кастити? Так, давайте іще отут покажу. То оце, блін, воно мені дуже не подобається, бісило. Воно, ну, ми тупо витрачаємо час, щоб друкувати символи, які, по суті, нам не потрібні. Ми і так розуміємо, що якщо ми всередині інстансів, то ми інтеджер. А що нам пропонує Kotlin? Kotlin пропонує систему смарткастів. Тобто, якщо ми вже перевірили, що щось є щось, то нам не треба кастити. Він і так розуміє, що це інт. Тобто, ми, у нас і так вже доступен тут плюсик, ну, всі оператори, що можна робити з інтом. Да, і в нас доступні методи та проперті для, ну, тут для стрінга, а тут для арей інтів. Тобто, як на мене, це набагато лаконічніше, і що приємно, що ми не пишемо зайвого. Ми пишемо лише те, в чому є логіка. А як ви вже могли помітити, я тут використала оператор when, про який нічого не говорила. Давайте про нього трохи поговоримо. А when – це такий собі аналог свіча, розумний. А він, давайте, наприклад. А when, він мачить бранчі по черзі. Що це означає? Що спочатку ми перевіримо, що якщо x – це 0 або 1, то ми підемо сюди, виконаємо і вийдемо. А якщо це не 0,1, то ми будемо перевіряти далі. Тобто ніяких брейків писати не потрібно, ніяких там дужок фігурних теж не потрібно. Все досить гарно і лаконічно. А крім того, when можна використовувати як expression або як statement. А хто може пояснити мені, в чому різниця між statement і expression? Expression питає значення. Так, правильно, молодець. Можна питання, яка є різниця по перформансу? Між when і конструкцією if instance of, тобто на великих масивах даних. Тобто, якщо йде якийсь for each і різниця між when, то є typecasting і instance of. Тобто, якщо 5 instance of може бути. Чесно кажучи, я цього не заміряла, це треба протестувати, тому вам не скажу. Оце можна, ну, хіба що можна подивитися, у що воно декомпілювати байткод, подивитися, у що воно компілюється. Якщо воно реально скомпілювалося щось інше, ну, то, скоріш за все, буде така сама, як і в Java. Тобто, ось, здається, по перформансу воно не буде відрізнятися. Так. Про на чому я зупинилася, воно може бути expression або statement. Тобто це, що ми написали після цієї стрілочки, ми можемо ще й повернути. І записати якусь зміну, якось тут на прикладі, видно. Ось тут результат, і ми сюди записуємо щось, залежно від того, який x. Крім того, можна використовувати різні оператори, окрім того, що ми перевіряємо ще щось із... Ну, але не. Як було на попередньому слайді, ми перевіряли щось із щось, можна також використати такі оператори, як in або not in. Ну, як ми зробили ось тут на прикладі. In 2,9 – це range, тобто ми перевіряємо, що x – це щось від 2 до 9. Причому, якщо, ну, в такому випадку ми 9 включаємо, а якщо ми напишемо until, то ми його не включаємо. Що я ще хотіла сказати, що коли ми використовуємо when як expression, тобто ми хочемо записати це кудись в зміну чи просто повернути, то нам завжди треба писати else branch, ну, або використовувати в такому контексті, що очевидно, що інших значень не буде. Тобто це якийсь case-клас, sealed-клас або enum, де очевидно, які значення можуть бути. В іншому випадку завжди має бути branch else, інакше у нас буде помилка компіляції. Тобто на цьому прикладі без цього бранча в нас нічого не скомпілюється. Ну і ще цікава фіча, що можна взагалі оце when використовувати без параметра. Тобто просто пишемо when, відкриваємо фігурні дужки, і далі в нас просто кожен condition в бранчі має бути якимось booleаном. Ось тут не конкретні значення, які мають бути для x, а тут якийсь boolean вираз. Ну це єдина різниця. Ну це, в принципі, ви все. Що? Всередині розгалужувати можна? Ну, можна. Можна повертати різні типи даних? Хто зараз стрінги вертається? Це залежить від того, який тип в тебе в RES. Його трияму вкладати, чи він буде витрачатися? Ну, дивись, якщо ти там, наприклад, йому вкажеш, що це тип Any, то нормально. Якщо ти будеш повертати різні типи, то...
в залежності від того, чи вони можуть бути в ієрархії, чи не можуть, воно може видати тобі помилку компіляції, може не видати. Це треба точно протестувати, бо все залежить від того, в якій ієрархії ти знаходишся. Ну, але тут ми нічого не описали, тобто ми зараз в REST можемо запхати будь-який тип даних, так? А, ні, він автоматично зрозуміє, що це стрінг. За допомогою цього type inference. Він розумно вичисляє, який це тип. Да, тому це залежить від того. Якщо я поверну об'єкт, там, він велосі буде якийсь об'єкт. Що? Велосі що-небудь вернуть не стрінгу. Не стрінгу, а вернути там, не знаю. Ну, можна це спробувати? Я, чесно, вам так не скажу, що там буде. Воно йому байдуже, що повертати, насправді. А, ладно. А, ну, в принципі, як мені здається, що він має просто вибрати вершину ієрархії, до якої належать усі ці, ну, якби спільний клас, і закастити до того. Тобто, якщо це буде int або double, то він має вивести, що це number. Якщо це буде string або int, то він скаже, що це any. Ну, тобто, десь так. Ну, має бути так. Тобто, якщо ми запутаємося, то він на етапі компіляції нам не підкаже нічого. Він просто скаже, що я не бачу. Ну, дивись, якщо б не заплутатись, ти можеш вказати тип ось тут. Якщо ти тут через двокрапку вкажеш, якого типу в тебе зміна, тоді в тебе не скомпілюється. А якщо ти вже покладаєшся на type inference, то вибач. Так, ну, бачачи всі ці фічі, виникає... Виникає таке бажання, а чи не переписати нам усе це, що в нас є, на Котліні? Загалом бажання дуже таке заманчиве, дуже хочеться деколи це зробити, але щоб цим зайнятися, треба знати Котлін трохи глибше. Тому зараз ми підемо трохи глибше і поговоримо про ключові фічі і будемо дивитися на код VDE, на якісь приклади, які я буду коментувати. А перше, про що я хотіла поговорити, про null safety. Це, як я вже казала, це одна з моїх, ну, і улюблених фіч, але з іншого боку, деколи вона вісить, бо змушує тебе писати якийсь незрозумілий код. В принципі, якщо нею користуватися правильно, то ви не будете страждати, не отримуєте null pointerів. Так кажуть JetBrains. Що я вам хочу сказати, що перш за все старайтесь уникати налів. Якщо от ви пишете тупо свій код і не використовуєте нічого стороннього, де ви не знаєте, що вам прийде, просто пишіть, що у вас не буде нал ніколи і все. Ну, не використовуйте нал. Але, ну, не завжди ви ізольовані від якогось світу, ви використовуєте якісь сторонні бібліотеки, ви працюєте з Java, з чим завгодно, і ви не можете знати точно, а у вас буде зміна нал чи не нал. І в Java на це все забувають, і просто якщо щось нал, то ви отримуєте нал pointer. Звичайно, не там, де треба. А в Kotlin все ж таки нам компілятор нам намагається допомогти. А що таке null safety в Kotlin? По-перше, вони розділили всі типи на дві такі категорії. Це null safe, звичайні типи, вони просто, якщо написати string-string ось таким чином, то в цю зміну ми ніколи не зможемо покласти null. Якщо ми спробуємо це зробити, чи передати, чи якось присвоїти null, то ми отримаємо помилку компіляції. А я ще скажу про це, якщо вона написана не на Kotlin, то там можуть бути проблеми. І є ще другий тип, ну, друга така категорія типів – це nullable типи. Це, ну, пишуться вони так само, як і звичайні, просто ставимо знак питання. І це означає, що вже в цю зміну ми можемо покласти null. Що нам це дає? Коли компілятор бачить, що вона зміна типу string, string знаком питання, то він не дає нам змогу викликати жодні методи, жодні проперті, які там лежать, без якихось там додаткових дій. Тобто вони нам недоступні, якщо ми спробуємо щось викликати напряму, то нам скаже, що компілятор, вибач, але так робити не можна, бо тип цієї змінної not null safe, ну, тобто вона nullable. Я потім розкажу, як... Кожного разу прийдеться робити якісь перевірки. Так, да, я про це зараз ще скажу. Ймовірність того, що буде нов, робимо перевірку, а далі вже при цьому як це на ранку. Ну, я ще розкажу про це трохи, так, да, дякую. Ну і як вже
хтось мене запитав, що якщо нам прийшло щось стороннє, і ми не знаємо null чи не null, зазвичай в Kotlin ми працюємо з Java, бо декларується повна Java interoperability. А що робити з змінами, які прийшли з Java? Бо в Java немає там nullable, not nullable, там просто є стрінг, наприклад. А в Kotlin зробили, вирішили таким чином, що всі типи, всі зміни, які приходять нам з Java, вони називаються, в них тип – це system type. І він означає, що я не знаю, це може бути як стрінг, так і, ну, як тип, так і nullable тип. І це вже на твою логіку, на твою... на твоїй совісті, що ти вибереш. Ти можеш сказати, що хай це буде null safe, і тоді будеш мати одні помилки. Або сказати, що воно nullable, і тоді просто доведеться постійно щось перевіряти. Або не постійно. А загалом, ну, фіча цікава, але кожен раз робити перевірки, що щось не дорівнює null, якось дуже боляче і негарно. Тому JetBrains про нас подумали і дали нам змогу працювати з такими операторами. Перший оператор – це знак питання крапочка. З допомогою цього оператора ми можемо достучатися з nullable зміною до будь-якого її property або методу. Тобто, якщо ми напряму напишемо крапочку, то в нас буде помилка компіляції. Якщо через знак питання крапочку, в нас помилки компіляції не буде, а якщо змінені було null, то ми просто повернемо null. Тобто ми навіть не будемо дивитися, ми просто повернемо null. Також є такий, як його, not null assertion. Це два знака оклику. Це спеціально такий оператор, який означає, що якщо я точно, ну, я бачу, що зміна вона nullable типу, але я от точно впевнений, що null там ніколи не буде. Ну, як завжди, ми ж програмісти завжди в усьому впевнені. І можна використати цей оператор. Але що він означає? Він означає, що програміст бере всю відповідальність за нали на себе. Тобто, якщо ви отримаєте Kotlin null pointer, то ви принаймні будете хоча б бачити, де він, і бити себе самі по рухах. Але в JetBrains загалом радять не використовувати цей оператор, тому що ви можете отримати помилки. А якби вся null safety була зроблена, щоб ви їх не отримували. І чому його деколи доводиться використовувати? Тому що коли ви працюєте смарт-касти, вони не завжди дуже розумні, вони постійно навчаються, але все ж таки не завжди Kotlin розуміє, що зміна вже закастилась до not nullable типу. І інколи це доводиться писати, і це реально очевидно. Але загалом, ну, я вже помітила, що з кожною версією компілятор Kotlin стає все розумнішим, і от таких not-null assertion'ів треба все менше і менше. Ще один корисний оператор – це Elvis-оператор. Хто працював з Грумі, він з ним знайомий. Що він означає? Це таке собі скорочення від тернарного оператора. Він просто перевіряє, якщо зліва не null, то ми його це і повернемо, якщо зліва null, то ми повернемо те, що після двокрапки. Дуже зручно, якщо нам треба якісь дефолтні значення замість null. Ну, і ще можна просто напряму закастити щось з nullable типу в not nullable за допомогою оператора S. І тоді, якщо у вас там був null, а ви закастили до not nullable типу, ви отримаєте клас cast exception. Ну, загалом, хоча це теж не дуже хороший exception, він більш інформативний, ніж null pointer. Тобто, Kotlin нас не позбавляє від проблем, від ексепшенів. Так, вони будуть, особливо, якщо ми працюємо зі сторонніми речами. Але, принаймні, ми будемо бачити адекватні помилки і бачити, в яких це місцях. Ну, я вже багато говорила. Давайте трохи попрограмуємо. Ти бачиш, клас ексепшен, коли в тебе нул поінти, типу... Ну, дивись. Ти ж тут сам кастиш щось, ес щось? Ну так, але в кінцевому результаті я буду бачити в рентаймі, в мене вивелиться cast exception. Тобто... Ну так, да, то. Ну тому я якби раджу загалом більш частіше використовувати оцей і оцей оператор, а ось цей не використовувати. Загалом, ну, проблеми всі виникають, коли ви працюєте з Java. Якщо ви працюєте чисто з Kotlin, да, то проблем набагато менше. Але життя таке. Ще ти хотів ще запитати? Ці два знаки оклику. Яка поведінка, коли ми передаємо null? Просто передаєте... А він не стріляє Kotlin null pointer exception. Просто exception. Не краще це поведінка. Бо всі хто, якщо вказати напряму, гарантувати, що там не буде null, передати, просто йде краще і ніякого не піде. Ну, дивись, буде exception, якщо ти його десь відловиш, то далі піде. Якщо не відловиш, то воно закрешиться, так. Да.
якщо я якийсь визначаю клас, то якщо я хочу налабу клас, просто я Дивись, ти визначаєш. Ні, дивись, ти визначаєш клас одразу, як він є. Просто як ти хочеш його називати. І в тебе автоматично вже є два його варіанти: null safe і not null safe. Тобто це більш до того, як використовувати цей клас. Як його обробляти, там не важливо. Там, типу, він один просто і все. Так, да, я хотіла демо показати. А, дивіться, що ми бачимо на цьому прикладі. А, я підготувалася, я, чесно, трохи хвилююсь, тому не хочу писати код. Лише. Я вже його написала. Ні, у другій частині то доведеться, але в таких прикладах я буду показувати вам скріни, можу щось розкоментовувати, щось документовувати, дописувати, але загалом в мене заготовки є. А, у нас є дві зміни: стрінг 1 і стрінг 2. Одні ми присвоїли ABC, інші присвоїли null. Як ми бачимо, що ця null safe, ця null safe. З цієї сторони видно. То не хочу обділяти цю частину залу. Чомусь стою ближче до тієї просто. А, так. Давайте спробуємо щось зробити з цим кодом. Давайте спробуємо з зміни стрінг 1 присвоїти null. Та йоми. А, присвоїли null. Що ми бачимо? В нас помилка компіляції. Бачите, да? А чому вона виникла? Тому що в нас тип null safe, тобто в нас тут не може бути null, ми напряму передаємо null, компілятор розумний, каже, ні, поверни, як було. Так. А, повернули. І давайте тепер... Що ми ще можемо зробити? А, ну, щоб поміняти на варіабл. А, нічого не зміниться. Ну, коли змінювати, то змінювати. Зараз ну можна засетити? Йому ж потім можна буде змінити. А, дивись, те, що ми позначали var чи val, це означає, що ми можемо, ну, ми можемо і пересетити, бо там буде... Ой. Ну, в тому то і суть. Можливо, да, не дозволяє сетити, але... А, ні, воно не дозволить. Ну, я тобі зараз покажу. Так. Да. Бачиш, помилка компіляції. Да. А в яку іншу сторону? Ой. Щоб воно оголошувати з нулом, а потім засетити. В конструкторах можна подати. Ну дивись, можна тоді стрінг 2 його. Ну, ти маєш на увазі в нулабл засетити на нул значення? Так, я думаю, що воно сильно буде. Ну, дивись, воно в цьому випадку воно досить розумне. Тобто воно бачить і помилки компіляції, воно тобі покаже. Коли чисто Kotlin, то тут взагалі питань нема. Тут на чистому Kotlin... Це питання можна тільки до стрінга, чи це в принципі... Ні, це просто будь-який тип, давай, ну там, ні. Просто на стрінгах зручно, тому що для демо їх зручно друкувати, да, просто і всі з ними знайомі. А, ну, ми зі змінами поговорили, давайте подивимося, у нас є якийсь метод. До речі, подивіться, як ми визначаємо метод в Kotlin. Давайте я зроблю на фулскрін. А в нас метод за допомогою ківорда fun, тому що писати на Kotlin це завжди fun. А, і метод приймає два стрінга. Перший стрінг це він not nullable, другий він nullable. Давайте спробуємо якось побавитись, попередавати йому якісь значення цьому методу. Та йомки-палки. Так. Коротше. А в першому рядочку ми замість стрінг 1 передали null і замість стрінг 2 передали null, бачимо помилка компіляції. Тобто і передати в метод ми не можемо, бо тут тип стрінг. Ну, зрозуміло чому. Да, ну і так само буде і ось тут, і ось тут. Тобто, а на другому місці ми можемо передати null, тому що другий параметр він nullable. Тут без проблем. А, ну давайте знову це закоментуємо, бо це нас не цікавить. Ми передаємо зміни, які в нас є. String 1, string 2. А тепер давайте подивимось, що робить метод printStringLength. А, в першому рядочку ми друкуємо довжину стрінга 1. Все, як в Java, ми напряму достачаємо чимось до property з string 1 і ніяких проблем нема. А тепер дивіться на другий рядочок. Ми беремо length у string 2. А якщо ми спробуємо зробити... Як в першому, то буде помилка компіляції. А чому? Тому що тип у string 2, він nullable. Навіть якщо тут не null, ми все одно змушені тут якось це хендлити. Але ми можемо зробити так, і тоді, якщо тут був null, ми просто повернемо null і не будемо рахувати весь вираз. А
Це досить прикольно, але часто нам null ні про що не говорить. Часто ми замість null хочемо мати якесь, ну, адекватне значення. Тому ми використовуємо оператор Elvis, де здаємо дефолтне значення. А, ну, в нашому випадку, якщо це length, то нам краще, щоб там був не null, а, наприклад, мінус 1. Ось тут ми бачимо, що якщо тут буде null у цього всього виразу, ми повернемо мінус 1. Якщо не null, то просто повернемо довжину. Всім видно? Куди ми можемо передати другим параметром? А, можемо. Воно не буде нічого. Ні, не буде. Але вон, ми все одно будемо змушені, а, до речі, цікаво, все одно змушені хендлити його як налабл. Тому що тип аргумента налабл. Так, ну давайте запустимо спочатку і подивимось. В чому тут справа? Так. Ёлки-палки. Ну. Ні, я спробую запустити, щось він не хоче запускатись. Наскільки повільна компіляція Kotlin-а? Порівняно зі скалою, наприклад. Ну, да багато швидше зі скалою. А, ну, тобто, якщо порівнювати зі скалою, то вона набагато швидше. Якщо порівнювати з Java, то вона все одно повільніша, тому що вона робить свій оверхед. Але за допомогою там, з версії 1.1 вже є інкрементальна компіляція, яка там просто додає, якщо її включити, то воно буде досить швидко. Я навіть читала якусь статтю, де хлопець заміряв, і навіть в якихось випадках Kotlin був швидше за Java, хоча я в це не дуже вірю, мабуть, це його машина, там його оптимізації якісь були, але воно досить близько до Java на у всіх статтях, які я читала. То особисто я не заміряла. Так. Ну так, по відчуттях воно досить адекватно. Давай. Просто запустимо. Коротше. Так, просто запустимо. О, бачите, ми передали замість, ну, і тут стрінг 1, і тут стрінг 1. І в нас все працювало, нібито ми просто через крапочку достачались. Але це не цікаво. Давайте передамо стрінг 2. Так. Та йолки. О. Що ми бачимо? До речі, хто може сказати, чому саме так воно вивело? А, ні, я не питаю, чому Kotlin null pointer. А дивіться, ну, якби трійка – це від першого рядочка. Null – це від другого рядочка. Мінус один – він тут. Чому воно так надрукувало? Ну, окей, молодці. Насправді, через асинхронний вот, через те, що воно, ну, принт-консоль, звичайне println і R, println, воно в різних потоках, може виникати така ситуація. Але ми бачимо, що перший рядочок, він вивів нам трійку, ну, тому що довжина ABC – трійка. Другий рядочок вивив нам null, тому що це просто type-safe, це оператор. А третій рядочок нам вивив мінус один. А четвертий, через те, що ми використали not null assertion, вивів нас Kotlin null pointer exception. Якби в JetBrains каже, що null pointer ви не отримаєте, але Kotlin null pointer запросто. Ось так. Так, в принципі, я думаю, що з nullability все. Якщо будуть якісь питання, можемо на перерві ще про це поговорити. Давайте підемо далі. Якщо порядок різний логів, то як теж бажати? То дивись, то не логі, то ж це принтує output, а це принтує ерори. Це Java. Це якби Java. Це Java. Якщо ти логуєш нормально, то в логах все буде ок. Тобто, а це, типу, видає це Java, пише, то там всяке може бути. А. Якщо б ви там трохи прокинулися, бо ти там на задніх рядах, хто прийшов, вже багато працює з Kotlin, їм не цікаво, давайте розглянемо такий пазл. У нас є клас альфа, якогось такий дуже цікавий баді. Єдине, що хочу вам сказати, що таке метод init. Init – це аналог блоку нестатичної ініціалізації. Init – це аналог блоку нестатичної ініціалізації в Java. Тобто в Java ми б просто писали фігурні дужки,
і вона працювала нібито блок на статичну ініціалізацію. Так само в Kotlin, тільки з init. А де воно, як воно працює? Воно запхає просто його код в конструктор і виконає після конструкторів суперкласів, але перед тілом самого конструктора. А всі вже прочитали код, давайте голосувати за питання. Будемо як в пазлерах. А хто вважає, що буде NPE? Та ладно, ти що, не віриш у Java? Kotlin. Ти що, не віриш у Kotlin? Це ж в Java NPE, в Kotlin хоча б Kotlin NPE. А хто вважає, що буде Kotlin NPE? Ніхто не вірить. Верніше, всі вірять. Бо я тут не знаю. Давайте. Ну, давайте, піднімайте руки, так не цікаво. Давайте за це, за наступне. Добре. А, Андрій, до речі, ти за яким пунктом? Ну, я Kotlin сейф, він же сейф. А хто за третій пункт? Я. З Андрієм. Ладно. Ух ти, які ви всі довірливі, як ви вірите в Kotlin. Ну, і хто вважає, що такий код не скомпілюється? Мої ви розумнички. Вони, мабуть, найбільше вірять у Kotlin. Чекай. А, ну ладно, не буду вас довго мучити. Та-да-дам! Який ми можемо з цього висновок зробити? Отак от, розумієте, чистий Kotlin. Вони нам кажуть, ніколи не буде NPE, от ніколи. І що ми маємо NPE? А хто може пояснити, в чому проблема? Я. Да. І скажи ще, в якому рядочку буде NPE? Просто мені дуже схожа штука була, тобто компілятор Kotlin пропуститься, бо він думає, що ми ініціалізовуємо. А на етапі run на GVM воно кине null pointer, типу це вже буде не на самому Kotlin, а на самому виконанні байткоду. Кому ти кажеш? А функція f статична? Ні, в Kotlin нема статіків. Хоч би написали рядочки. То так же не цікаво. Так ви можете відповісти, а так спробуйте сказати. Ну порахуйте. Аленс буде. А, да, правильно. А чому там буде? Тому що... Ну, ми ж не це не знали. Тобто абсолютно правильно. На етапі, коли ми викликаємо цей A.Lens, ось тут, у нас змінна A ще не проініціалізована. Тому що, як працює рантайм? Спочатку, коли створюється екземпляр класу A, всім пропертям типу, визначаються їх дефолтні значення. Для звичайних, ну там для примітивів це, наприклад, для інтів це 0, а для, ну, для об'єктів, бо в Kotlin any, це буде null. І якби на рантаймі нам пофіг, чи там був null safe, чи not null safe, тому що це вже в JVM працює. Але на етапі компіляції Kotlin компілятор думає, що це int. Ну і тому на момент, коли ми викликаємо функцію f, тому що оці блок init і оце вал присвоєння Kotlin і safe, вони рівнозначні, і це означає, що вони виконуються по порядку. Тобто спочатку виконується init, а потім присвоєння. Тобто це означає, що функції f у нас a – це null і буде null pointer. А Kotlin компілятор це пропустить, і на мою думку, це баг у компіляторі, тому що це, ну, тут має бути помилка компіляції. Тому що це не сейф код. А якщо цей вал А поставити перед інітом, все пройде? Так, все пройде добре. До речі, я от хотіла зараз відкрию. Тобто, покажу. Якщо його просто перенести перед інітом, то воно вже, по-перше, зрануться, а на що нам тоді ініт в принципі? Ну, дивись, це така, ну, штучний приклад. Але загалом, ну, в ініті може бути якась корисна інформація. Наприклад, якщо в тебе за бізнес-логікою не можна створити клас з якимись параметрами, в блоці init можна перевірити, чи там, якщо, наприклад, ми передаємо age мінус 128, то, мабуть, можна кинути exception, що не можна створити людину з age мінус 128. Тобто це залежить від бізнес-логіки. Для того, щоб повнити якусь функцію на це. Ну, при створенні конструктора. Тут в init можна написати будь-який код, але який виконається при виконанні конструктора. Причому, якщо їх декілька, а він запхнеться в кожен з конструкторів. Да, до речі, я от цікаво гралася з цим прикладом. Якщо зробити null safe, то буде все добре. Якщо тут поставити знак питання і ось тут через знак питання викликати. Бо на цьому етапі він зрозуміє. Ну, як же мені запропонували фіксити? Буде довжина
Ух ти, отут. Ні, повернеться А. Тому що A.lens – це просто якби такий штучний код, а повернути нам треба А, надрукувати Kotlin is safe. До речі, тут у мене помилка на скріні. Це треба це А реально перенести нагору. Це хтось копіпейстив. Це хтось копіпейстив, да, і забув. Ну, ладно, ні, загалом я це зробила, щоб ви були уважні і помітили це самі. Добре, підемо далі. Ще цікавою фічою в Kotlin є extension методи та extension property. Тобто, крім того, що ви можете писати методи і property напряму в класах, ви можете розширювати вже існуючі класи. Як це робиться? За допомогою такого цікавого синтаксису. Ми пишемо функцію, називаємо її так само, як хотіли назвати нашу функцію, remove first last char, ну, наприклад. Але перед назвою цієї функції вказуємо клас, який ми хочемо розширити, ну і через крапочку розширюємо. Досить цікава фіча, така є в C-Sharp, і, мабуть, в Kotlin її взяли з C-Sharp. А як ми можемо використати цей метод? Напряму зі стрінга. Тобто ми використовуємо звичайний об'єкт типу string і маємо доступ до цього методу. Єдина оговорка, що якщо ви хочете, ну, в іншому файлі це десь написали, то цю функцію треба імпортнути. Тобто вона недоступна в залежності від того, який це модифікатор. Тобто якщо вона public, вона доступна, якщо ви бачите пакет, якщо private, то взагалі недоступна. Ну, це такі тонкощі. Якщо там два виявилися, в двох місцях переписали цю функцію, тобто в останній буде низько. Дивись, якщо в тебе таким компілятор не може вирішити, яку функцію замапити, то буде помилка компіляції. А цікаве питання, якщо в тебе є member функція з такою самою сигнатурою, то member функції в пріоритеті. Тобто вона просто ніколи не викличеться. Але єдине, що є в. Помилку воно теж не скаже. Тобто я що? Собі напишу, але в мене не буде працювати. По-моєму, там є warning, вона тобі скаже, що типу. І є ще в них анотація, яка лежить в пакеті internal, що говорить, що її не варто використовувати, коли ви зможете змінити пріоритет і викликати, що цей extension, вони будуть в пріоритеті і викликатися замість мемберів. Тоді у вас мембер ніколи не викличеться. Але якби що треба запам'ятати, ви не можете викликати і мембер, і extension. У вас буде щось одне з цього. Як ми достучаємося, я вже сказала. Але як це все працює? Насправді, ніякий байткод ми не змінюємо, нічого ми всередину не запхаємо, це не гарно і якось порушує принцип інкапсуляції. А насправді, це лише синтаксичний цукор. Ми це все компілюємо в статичні методи або статичні проперті в утильному класі. Зазвичай це назва файлу плюс префікс, постфікс КТ. Ось так. І з цього випливає, що оскільки це не мембери класу, насправді, вони не справжні мембери, вони екстеншн, ми не маємо доступу до приватних, ну, приватних мемберів, тобто приватних полів або приватних пропертів. А крім того, ще є цікаво, що якщо ми вказуємо, що цей метод буде дженеріком, ну там параметризований якимось типом, ми можемо параметризувати його дженерік тайпом, і тоді воно буде доступно для будь-яких типів. Або можемо параметризувати його якимось конкретним. Тобто, наприклад, для ліста T або для ліста інтів. І якщо ми параметризуємо як ліст інтів, ну і розширюємо ліст інтів якимось, якоюсь функціональністю, то цей метод буде доступним лише для ліста інтів. Ну, знову я багато говорю, давайте краще демо. Демо завжди цікавіше. Так. Да, у нас навіть є кілька прикладів. До речі, я вам не сказала, але як ви бачите, я запускала файлики, але в мене ніякого методу main немає. А насправді в Kotlin, крім того, що можна писати просто Kotlin файли з розширенням KT, можна ще писати файлики з розширенням KTS, це Kotlin скрипти. І вони просто виконують і так все, що там написано. Це як Groovy скрипт, як Python скрипт. І тому ми можемо напряму. Але тут є свої нюанси, тому що в нас немає верхнього об'єкта, де ми знаходимось. І, наприклад, this тобі недоступно, та інші речі, які, наприклад, залежать від this, вони недоступні. Так, що ми тут бачимо? У нас є дата клас person. І ми хочемо, щоб ми з цього персона могли, що це там, ну, ми створили нашого персона.
це я, наприклад, ім'я Марго, age 23, і це ми хочемо, щоб у персона був мета say hello. Оскільки персон, ви бачите клас тут, ніякого метода say hello в нього немає. Ну і що нам говорить компілятор, у нас помилка компіляції, бо ми хочемо викликати на існуючий метод. Ну як, що ми робимо? Ми беремо, розкоментовуємо. І тепер все компілюється. Тобто ми стучимось до метода sayHello, ніби він лежить у класі person. Але насправді це наша екстеншн функція. Ну, видно. Давайте подивимось, що вона реально працює. Чого вона так давно? О. Ну і бачимо, що в аутпуті «Hello, Margo». Ну, все нормально. Давайте подивимося ще один приклад. Так. Тут, до речі, я вас заодно познайомлю трохи з рейнджами. Бачимо, що в нас є ліст інтів. А оця конструкція – це рейндж від 1 до 20. І ми його... з нього зробили ліст. До речі, цікаво, що в Kotlin є два типи якби, колекції. Mutable колекції і mutable колекції. І в mutable колекції ми можемо додавати, як, ну, змінювати її стан. В mutable вона як створилася, вона така буде завжди. Ми туди нічого не можемо додати. Тобто, на мою думку, це досить ну, цікаве рішення і воно корисне. І якщо будемо копати в дженеріки, поговоримо, то я розкажу, що воно ну, цікаво працює з цим контравариантністю, коваріантністю в різних типах, якщо це mutable або immutable. Там деякі речі, які Java нам не дозволить зробити, а Kotlin може дозволити. Так. Ну і в нас ще є другий ліст, це ліст чарів. Ну, тобто все те саме, тільки в нас range чарів від A до Z. Бачите, воно все теж розуміє і працює нормально. А що я хочу? Я хочу, щоб в лісті в мене був метод, ну, в mutable лісті. Ось тут. В mutable лісті був метод swap. Я його пишу, якому передаю два індекси і просто свепую два індекси. Код дуже простий, гарний. І дивіться, в мене цей метод swap доступний як в цьому лісті, так і в цьому. Хоча вони параметризовані різним дженериком. Тут в мене буде character, а тут в мене int. Давайте запустимо, подивимось, що в мене все працює. Давайте, щоб я збільшу output, всім видно. Ну, якщо ви помітите, що ми засвепнули і бачимо, що тут замість 6 – 16. А, видно? Тут 16, тут 6. Ну, а мало бути навпаки, тобто свеп прийшов. І ось тут CDE замість I – Q. Ну, а тут замість Q – I. Ну, ніби все правильно. А що я ще хочу вам показати, дивіться. А тепер я хочу, щоб метод swap в мене працював тільки для колекції з інтом. Що я роблю? Я коментую цей метод і розкоментовую цей метод. Тобто, дивіться, я сказала, що нехай метод swap буде лише в mutable лісті інтів. І у мене одразу помилка компіляції в цьому місці. Тобто, що вона нам каже, що required mutable list інтів, а там mutable list чарів. Тобто, на це треба звертати увагу і можна використовувати в своїх цілях. То просто треба знати. Так, ну з extension методами все. Давайте підемо далі. Delegation. Хто мені може розказати, що таке делегат як паттерн? Delegation. Ну, так, да, правильно. Тобто, загалом, в короткі слова, коли ми хочемо, щоб не ми самі відповідали за свій метод, а хтось за нас щось зробив. Ну, так, в глобальному плані. Це змушувати щось робити речі замість себе. А як це все реалізовано в Kotlin? В Kotlin вбудована можливість писати за допомогою delegate паттерна, за допомогою keyword'а by, і нам не треба робити ніяких boilerplate речей. Як це відбувається?
Коли ми об'являємо клас, ми хочемо, щоб в нього, наприклад, був метод, якийсь метод f з метод f. Але ми не хочемо цей метод f реалізовувати, ми хочемо, щоб він взяв його з якогось іншого об'єкту, щоб замість мого методу f виконався інший метод f. Що ми тоді робимо? Цей метод f має бути в якомусь інтерфейсі, щоб, і ми потім імплементуємо той інтерфейс за допомогою такого синтаксу в Java. І кажемо, імплемент той інтерфейс by якийсь об'єкт. І тоді, коли ми з нашого, ну, створюємо об'єкт нашого класу, викликаємо якийсь метод, замість того, щоб викликати наш метод, викликається метод з об'єкта делегата. А для цього необхідно, щоб делегат реалізовував інтерфейс T, таким чином. Ну і що, щоб в ньому був реалізований метод F. І давайте я покажу приклад. Ось тут у нас є клас interface employee, в якого є метод hard work. У нас є клас dev, який імплементить employee. Він оверрайдить функцію hard work. До речі, зверніть увагу, що override в Java – це була анотація, яку нам просто бажано, казали, що бажано її писати. А в Kotlin цей keyword без нього не компілюється. Тобто ви в Kotlin зобов'язані писати override, якщо ви не слідуєте. Да, ну і він щось там принтить. Так от, тепер в нас є метод менеджер. Менеджер теж хоче, щоб в нього був метод hard work, але він не хоче hard work. Тобто він хоче тільки, він хоче, щоб employee за нього робив його work. Як ми це робимо? Ми передаємо employee в менеджера, тобто в менеджері є employee, і він далі каже, що менеджер, я теж employee, але by що таке work? Там має бути employee, це хтось затупив. А це готувалося питання чи відповідь? Що? Є як царьов, да? Я можу ще ближче раз повторити, чому тут саме by employee? By definite? А, дивіться. А ось тут має бути не клас, ось тут має бути конкретний об'єкт. Менеджер екстендить employee. Він делегує. Він екстендить employee, дивись. І це означає, якби от без by employee, в нього мав би бути метод hard work, ми б його мали заімплементити, тому що інакше у нас була б помилка за компіляції. Але ми не хочемо імплементити hard work. Ми хочемо, щоб використати hard work з конкретного employee. В нашому випадку це той employee, який ми передали в конструкторі. Тобто, якби оця... Якби... Вони офіційні методи, які будуть з... Да. Всі. Ну, а якщо... Що? Там не мало бути work перед by? Ні? Нема таких дней. Ну, тут нема самої функції work. А є hard work, ось. Ну, дивись, в тому то і прикол, що ми об'являємо клас менеджера, в нього нема методу hard work. Але оскільки ми делегуємо метод, ну, делегуємо взагалі всі методи з інтерфейсу employee в цьому об'єктові, то в нас метод hard work з'явиться. Ось він. А якщо хочемо один метод? Ну, якщо хочемо один метод, то треба за... Ну, в нас і є один метод. Це конкретний інтерфейс. А якщо менеджер вже буде мати в собі? Ну, дивись, якщо хочеш тільки один замість двох, то треба новий інтерфейс, ну, розділити. Або можна, що? Ну, або можна заоверайдити другий метод, да, я бачу, просто відповім. Просто можна заоверайдити другий метод і кинути там якийсь ексепшн чи щось, ну, сказати, що ти нам не потрібен. Або можна просто його не використовувати. Але коли ти наслідуєшся, в тебе, ну, ти маєш усі ці методи. Тут, класі... Вибач, будь ласка, там питання було. А можна не передавати в клас менеджер employee, а написати, що він екстендиться від employee, by і створити новий об'єкт? Так, да, звичайно. А, так і роблять. Да. Якщо ми там декілька, ну, типу, декілька параметрів передамо, ми можемо кожен так викликати? А і куди саме декілька параметрів? Ми в клас менеджер передали employee. Да.
Якщо ми там додамо ще там employee 2, employee 3. Ну, тоді треба тут сказати не ну, той employee саме, який ти хочеш. А, тобто воно тільки від одного зможе? Да, так, від одного. Ну, дивись, якби треба з менеджера викликати хардворк, да? Так. Ну, насправді, я знаю, чому так багато питань, бо це одна з найскладніших тем в Kotlin, найскладніших для розуміння, тому що такого в Java нема. І тому я не здивована, що дуже багато питань. І... Просто наслідувати клас без цього by-employee. То треба імплементити метод. Ну, треба мати метод hardwork, або зробити клас абстрактним, або мати помилку компіляції. Це більше схоже до композиції, наскільки я розумію. Да. Це щось, це воно і є. Я перепрошую, да. Якщо екстендити, теж доведеться примусово реалізовувати методи? Ну, просто екстендити чи з делегуванням? Просто екстендити. Да. Ну, треба. Або робиш клас абстрактним, і тоді не треба. Або... Ну, зараз скажемо не про інтерфейс, а про звичайне наслідування. Про чи клас ви... до інтерфейсу. Ні, від класу до класу. Ну, від класу до класу, якщо в тебе в класі типу, нема. Батька, якщо є метод. Ну, якщо батько не абстрактний, так. Да. Якщо батько не абстрактний, так. Оверайдити нічого там все. Ні, оверайдити не потрібно. Потрібно оверайдити, якщо метод абстрактний, тобто якщо реалізації нема. Да, я просто в нашому випадку якби наслідування інтерфейсу, тому я і кажу, що треба. Можна таких бай-бай-бай багато зробити, якщо вкладений компонент, вкладений. Да, можна, але не варто. Ну, просто дивіться, якби зараз йде тенденція, що ми мову програмування, вони створюються таким чином, що ми читаємо код ми частіше, ніж пишемо. І варто писати такий код, щоб його було легко читати, легко підтримувати. І якщо ви бачите, ну, самі, що там 100-500 байт, ви вже нічого не розумієте, мабуть, треба щось змінювати. Тобто тут, якби, людське око – це один із критеріїв. А оскільки, ну, крім того, що можна делегувати класи, можна делегувати ще проперті. Ну, тобто, що означає, ми делегуємо проперті? Ми просто створюємо проперті, але викликаємо метод getAddressSetter не згенерований, який згенерує нам компілятор, а якийсь з конкретного об'єкту. Тобто, ми делегуємо getter і setter якомусь іншому об'єкту. Ну, там само, так само використовується keyword by. Синтаксис ось такий. Ну, і звичайно, що delegate має мати getValue метод, для, якщо property val, і має мати getValue і setValue метод, якщо property var. Давайте подивимось на код. У нас є клас example, в якого є var p і string by delegate. Це означає, що у нас є property p, типу string, але ми хочемо не getter-setter автозгенеровані, а ми хочемо getter-setter з конкретного об'єкту, delegate. До речі, хтось питав, чи можна не передавати. Бачите, тут ми створюємо делегата прямо на місці. Тобто це валідний синтаксис, все ок. А що для цього потрібно? Потрібно, щоб в класі delegate були методи getValue і setValue. Якби там був val, там достатньо тільки getValue. Ось тут видно. Обов'язково при цьому вказувати keyword оператор. Я трохи скажу, що в Kotlin ми маємо змогу перегружати оператори. А якщо хто працював в C++, там в скалі можна таке робити. Але таке, ну, перегрузка операторів в Kotlin, вона не така, як в скалі. Тобто ви не можете придумати свій оператор, щось типу рішотка, зв'язочка, процент, там, R і якась ще дурня, і потім сказати, тепер це мій оператор. А в Kotlin є конкретні там плюс, мінус, дужки, щось, і в них є відповідність методів. Тобто, якщо ми хочемо там перегрузити оператор плюс, нам треба перегрузити оператор fun add. Ну, і там є відповідність, можна почитати в документації, як це зробити. Да. Да, це get value, set value, саме така. І сигнатура має бути така. До речі, скажу трохи про сигнатуру. В get value в нас є this ref і property key property. Що це таке? This ref – це посилання на екземпляр класу example. Ну, тобто це об'єкт, якого, з property якого ми працюємо. І є також property, це які property з класу Kotlin Reflect, з пакету Kotlin Reflect. Тут знаходиться якась мета-інформація. До речі, я на це не звертала увагу, але знайомі з Android сказали, що які property,
якщо просто name, то нам не треба залежати від якихось сторонніх бібліотек. Якщо ми хочемо мати доступ до іншої мета-інформації, то там підтягується залежність на Kotlin Reflect, яка важить досить багато, тому в Android вони рідко це використовують. Тобто в Android вони дуже люблять використовувати делегування, але мета-інформацію для пропертів використовують рідко. І в set value в нього приблизно така сама сигнатура, тільки в нас ще є value, яке треба засетити. Що це взагалі означає на рантаймі? Коли ми будемо стучатися до P, example.p, то ми насправді будемо викликати метод getValue. А коли будемо щось присвоювати зміні P, зміні property P, то буде викликатись метод setValue. Ось і все. Ще цікава річ, яка мені дуже подобається в Kotlin, я скажу кілька слів, це destructuring declarations. Що це означає? У нас, наприклад, є якийсь там data class person, він вже 100 разів фігурував у нас, в нього є name і age. Але ми хочемо достучатися до його пропертів не через person.name, person.age, а напряму name і age, нібито їх деструктуризувати. Таким чином ми об'являємо ось таку пару val name age і маємо змогу писати такий код. А в деяких випадках це виглядає досить читабельно і гарніше. Особливо, якщо у нас якісь складні імена і не цікаві. От так писати досить зручно і читабельно. Можна вибрати всі дані, чи можна просто там name поставити? Я можу вибрати, якщо ти хочеш з ким хочеш працювати. Зараз я розкажу, як це працює. Мапиться, скажу раніше, воно мапиться не по імені, а мапиться по порядку. По порядку, як вони вказані в класі. І якщо ти переплутав, то в тебе просто будуть переплутані. Окей, якщо я тільки одне вкажу, то воно перше візьме. Перший візьме, так. Якщо вкажеш три, то перші три. Якщо ти хочеш перший, четвертий, п'ятий, то тобі треба перший, четвертий, п'ятий, а перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Треба всі. Да. А можна вказати типи, які воно буде приймати гарантовано? Що в випадку, якщо ти змінить порядок пропертів, то ми приймаємо? Я зараз скажу, по-моєму, не можна. Але це треба подивитись. Я насправді цього не робила, тому не скажу. А якщо функцію передавати якості аргументи, то вона зразу буде зміна name і age. Куди передавати? Цю якості аргументу передавати цього роду туполи в Python. До речі, цікаве питання, я не пробувала. Можемо, наприклад, просто скомпілювати, як воно буде. Може і можна. Але, по-моєму, ні. Я дивлюсь. Я не впевнена, що так. Якщо ти об'явиш це як pair, то може воно і буде. А якщо не об'явиш, то треба подивитись. Не хочу на цьому зупинятись дуже довго. З масивами? Що ти маєш на увазі з масивами? Типу, наприклад, перший елемент або там три елементи перших взяти. Воно працює чи? Ні, в нього, дивись, я розкажу зараз, як воно працює, може тоді в тебе відпаде питання, окей? Чому воно працює? У персона насправді є метод компонент 1 і компонент 2. Тобто ніякої магії не відбувається, коли ми робимо такий declaration, просто зміну name записує компонент, викликає метод компонент 1 і записує зміну age компонент 2. Але дивіться, якщо в нас там 100-500 полів, ми хочемо так писати, хоча я так вже не раджу писати, то реалізовувати метод компонент 1, компонент 2, компонент 10, компонент 100-500, це якось вже не дуже гарно. А для цього в нас є дата-класи. А в дата-класах методи компонент 1, компонент n згенеровані для всіх пропертів автоматично. Тобто вам не треба їх писати, ви вже можете так писати, якщо у вас person – це дата-клас. І тому дивись, воно все буде працювати з таким декларейшеном, якщо в тебе є оці методи. Я не пам'ятаю, чи є вони в array, це треба подивитись. Але, по-моєму, ні. Тобто, хіба є сенс, якщо ти можеш в array напряму достучатися по індексу? У нас створюється метод компонент 1 і так далі. Да. У нас створюється по тому, як є у структурі, і перекрещаємо. Да, да. А якщо вони такі порядку? По дефолту. В нього є, дивись, в Kotlin є primary конструктор, а є secondary конструктор, який так і об'являється як конструктор 1, там 2, 3. І він не завжди буде дивитися, як в primary конструкторі. Primary конструктор – це
А, ну, пам'ятаєш, на якому слайді, коли ми створювали клас, там те, що ми в дужки передаємо при об'явленні класу, це primary конструктор. І от як воно об'явлено там, так воно і буде. Воно працює тільки для нього. Так, тільки для нього. Java модель, чи можна написати екстеншн функції компонент 1, компонент 2 і так далі, і чи воно буде дистрактитися в такі штуки? Дивись, там насправді це не просто методи, це оператори. І я тому не впевнена, але я сама якби не робила такі речі. Можеш спробувати і подивимось на перерві. Але мені здається, що не буде так. Так, не будемо зупинятись довго там. Давайте поговоримо про named та optional аргументи. Чого мені часто не вистачало в Java, це те, що ми не можемо задавати дефолтні значення для наших аргументів. Якщо нам треба різних конструкторів, то ми пишемо там 100-500 різних конструкторів, викликаємо один в одному, це все негарно, це все багато коду, багато рядочків коду і дуже боляче і негарно. В Kotlin цю проблему вирішили, там є дефолтні значення. Тобто, ось бачимо на цьому прикладі, у нас є просто параметр name-string, у нас є параметр suffix-string, і в кінці він приймає, ну, йому присвоюється якесь дефолтне значення. Це означає, що коли я його викликаю, я можу його не вказувати, якось на цьому прикладі. Бачите, тут я передаю тільки один аргумент, а для ось цього і для цього беруться дефолтні значення. Ну і щоб це працювало при різних обставинах, якби можна було не зважати на порядок цих аргументів, тому що, наприклад, C++ дефолтні значення працюють для останніх аргументів. Тобто і там все одно ти змушуєш перегружати методи, якщо тобі треба якось по-іншому. В Kotlin є name-аргументи. І це означає, що ти можеш писати, ну, не просто передати параметр, а вказати ім'я якого аргумента, ну, якому саме аргументу ми це присвоїмо. Але якщо ти вказав це, ну, але тут можуть бути нюанси з компіляцією, ну, там, що скомпілюється, що ні. І це треба дивитись, тому що якщо ти, ну, компілятор не розуміє, то треба вказати скрізь. Ми про це ще поговоримо трошки. Ну, і що тут ще є цікавого? Ну, в принципі, нічого. Тобто, в кого, може, є питання тут? А для... Ну, да, в конструкторі можна здати дефолтне значення, і тоді ти просто передаєш меншу кількість аргументів. Ну, тобто, а чому взагалі в Kotlin оцих secondary конструкторів я майже не зустрічала? Тому що в primary конструкторі можна вказати дефолтні значення, і в тебе по факту буде, ну, різні варіанти конструкторів. Але в коді це буде лише один. Так. О, щоб ви всі трохи прокинулись, давайте будемо розв'язувати задачки. У мене ще є трохи подарунків. Так, що буде виведено на екран? У нас є функція f, яка приймає такі дивні набір аргументів. X-string, Y-string, Z, int. І принтить цю всю дурню. Ну, і в нас є main, ой, повертається всю дурню, до речі, в стрінгу. І в нас є main, який просто принтить це з такими двома аргументами. Так, щоб не обділяти цю частину залу. Скажіть, хто вважає, що буде відповідь A? Піднімайте руки. Хто вважає, що буде відповідь B? Давайте більш... Краще піднімайтесь руки. Так, да, до речі, Андрій, ти за який варіант? Ну, за B, а D нас перебуває, щоб ти зрозуміла. Окей, хто вважає, що цей код не скомпілюється? Хто, які ви всі розумні? А хто думає, що буде illegal argument exception? До речі, хто піднімає руку на останньому, має казати, в якому саме рядочку? Коротше кажучи, ладно, не буду вас довго мучити. Та-дам! Цей код не скомпілюється. Ну і більшість, в принципі, так і казала. Хто може пояснити, чому? Треба вказати Z рівня сервера. Моя ти умнічка, а чому так відбувається? Так. Ну, тому що там ж стрінг Y. Строга типізація є. Так, він не може визначити. Ну, так, да, все правильно, тому що скільки ми не вказали тут імена, мапінг аргументів відбувається по порядку. На першому місці має бути стрінг, на другому місці має бути стрінг, ми передаємо int,
Ну і компілятор каже, що дурний, тут не може бути такого. А що, як це пофіксити? Ну, якщо нам от конче треба саме такий код. Ти ж сама ти то. Там масочка є якраз. Я можу ще забирати футболки, в тебе нічого нема. Так. Все правильно пофіксу. А ще цікава річ, є така infix function. Вона досить часто використовується для побудови DSL, для читабельності коду. А що це таке? Давайте подивимось на цей рядочок person1, Mary person2. Якщо їм сідати якісь адекватні імена, то виглядає як природній текст. Ну, ми в житті можемо сказати, що там хтось одружився на комусь. І ніяких дужок, ніяких там крапочок немає. Чому ми можемо це зробити? Тому що в нас є функція, до речі, extension функція Mary. Угу. Ось тут бачите. Extension функція, яка є інфіксна. Infix, коли ми об'являємо функцію з допомогою ківорда infix, це означає, що ми можемо достучатись до неї без крапочки, а просто там об'єкт, це функція і другий об'єкт. Але в чому тут є нюанси? Ця функція, вона ну, може бути як мембером, так і екстеншеном, але в неї має обов'язково бути один параметр. Тобто, якщо там буде два параметри, ми вже не можемо об'явити infix, не буде помилка компіляції. О. Ні, не можна. От тому що ти. Що? Іншу інфіксну функцію прийняти. Ну, здивишся, що вона повертає. Тут же ж вона щось поверне. І ну, насправді це все одно, що ти написав person1, крапочка і Mary, і передав в цей метод person2. Просто щоб не писати крапочка і дужки, ти пишеш ось такий природній текст. І це виглядає досить гарно. Але якщо в тебе не замапиться по типу, ну, тип person 2 не буде типом person, то все, в тебе помилка компіляції, бо type mismatch. Але тут може бути і метод, і інфіксний метод, і пофіг що там. Посудити це оператор. Ну, виглядає як оператор, так. Так, да, виглядає як оператор, але насправді це infix function. О, найцікавіша, найскладніша тема, мабуть. Моя улюбленіша і неулюбленіша водночас – це лямбди в Kotlin. Бо коли з'явились в Java, ми ось так всі, мабуть, ними користувалися. Що таке лямбди в Kotlin? Запам'ятайте, от я вам скажу, і запам'ятайте на все життя. В Kotlin все, що ви пишете в фігурних дужках, якщо це не тіло методу, це буде лямбда. І все, і ніяк. Це часто грає злий жарт, потім побачимо якось. Далі. Параметри, ну, лямбди, як і в Java, в Kotlin мають структури, що в неї є ліва частина, стрілочка і права частина. З лівої частини ми пишемо аргументи, а з правої частини ми пишемо тіло лямбди. До речі, типи параметрів, а якщо вони очевидні, компілятор їх може з допомогою там і type inference вичислити, то їх можна опустити. А також є плюшка в Kotlin, якщо в нас є один параметр в лямбді, його можна не писати, можна писати просто тіло лямбди і використовувати keyword it. Це типу, такий implicit name або single parameter. Досить зручно, до речі, і я от помітила, що в порівнянні з скалою це дорогий бісить, що ти змушений постійно писати там якийсь name, стрілочка, коли можна просто використати it в Kotlin. Також, якщо лямбда – це останній аргумент в функції, тобто якщо ми передаємо лямбду функцію і вона є останнім аргументом, то ми можемо писати її за межами круглих дужок. Крім того, якщо в нас більше немає аргументів, то круглі дужки можна взагалі опустити. І виглядає інколи досить прикольно писати такі DSL, коли ти пишеш якийсь метод, опускаєш круглі дужки і пишеш фігурні одразу. Виглядає як цікаві конструкції і на цьому часто грають, коли пишуть різні DSL. Ще є така прикольна штука, я, до речі, її дуже рідко користуюся, в скалі часто, а тут рідко, що underscore, якщо ми параметр не використовуємо взагалі, можна писати underscore замість нього. Так, ну що ще? Лямбди можуть бути екстеншеном. Що це означає? Ну, це те саме, як звичайні лямбди і екстеншн функції. Тобто ми пишемо звичайну лямбду, але всередині лямбди ми можемо через this, ну, напряму, мати доступ до property або до методів якогось об'єкту.
Ну, це так само, як нібито ми екстеншн функцію пишемо, але це лямбда. Я багато вже говорю, давайте видає. Так. Давайте розкоментуємо все. Ось тут. Так, в лямбдах у нас, до речі, буде багато цікавих прикладів. Зараз про них поговоримо. Перший приклад простий. Ми об'являємо лямбду напряму. Ось у нас змінна, тип якої лямбда. А що ми тут бачимо? У нас є стрілочка, зліва в нас аргументи, справа в нас тіло. А тип аргументів – це два інта. У нас лямбда з двох інтів, яка переводить в інт. А, до речі, я казала, що тайпи можна омітити, але в нашому випадку їх омітнути не можна. Чекаю, що це? Отак от. А, ну ладно, можна. Так, тайпи можна обмітнути. Але... саме в ту. Да, вона розуміє, що, мабуть... Я думаю, що якщо ми це все закоментуємо і спробуємо написати. Так. Якщо вірінка забрати, Все странно, дивно. Я просто... Ну, ладно. Ти, що навила, де є перед цим. Це, до речі, не я навила, це Андрій. Коротше, раніше треба було, ну, в цьому випадку воно не скомпілювалось би. Можливо, воно просто розуміє, що якщо x плюс y, то це int або якийсь number, і просто... А там є умноження обрати. Так. А я думаю, це те саме буде. Ну, я ж кажу, тіпа, компілятор Котліна стає все розумнішим і розумнішим. Да. Ну, тут, коротше, нічого цікавого особливо нема. А якщо в цьому мало вдуватися, позабирати типи і розкоментувати останній рядочок? Якщо забрати типи? Та йому пофіг, не розтивись. Ну, давайте, так. Ух ти. Ні, як я казала, не можна опускати типи. Це вже щось тупить ідея. Ні, просто... Це помилка компіляції, правильно? Загалом, так. Це помилка компіляції. Дивно, що вона мені тут не показує. Ну, коротше, як я вам не збрехала, тут буде помилка компіляції. Що? Що казали про check exception? Їх нема. Коли буде? Да. Ну, насправді це... Все нормально, я вам не брешу, ідея затопила, тобто там помилка компіляції. Чому в цьому випадку ми змушені вказувати типи? Тому що ну, ніде не очевидно, які там мають бути типи. Але зараз ми подивимось, що у нас є тут функція. Давайте її якось перенесу. У нас є функція calcSum, яка приймає в нас ліст інтів, ну і якусь лямбду сам. Ну і далі редюсить ліст по цій лямбді. Ну, типу, все очевидно. Ми хочемо, щоб з цієї лямбди зарадюситись, ось цього ліста зарадюситись по цій лямбді. Ну і дивіться, у нас є ліст інтів. Ну, знов та сама конструкція через рейнджі. Ми передаємо лямбду xy, x плюс y. І бачите, тут нема ніякої помилки компіляції. Чому? Тому що ми вказали типи тут. Оскільки ми вказали тип в типі аргументів, то вже не обов'язково вказувати типи напряму тут. Бо це очевидно, який тип буде в ікса, в ігрека, інти. Це я вам хотіла показати. Ну і можна сюди передати просто зміну, в якій є лямбда. Так, ну давайте запустимо цей код. Ну, 120, я вірю, що це так. Це число я не перевіряла, але вірю, що воно так. Так. Ну, це такий приклад не цікавий. Давайте підемо далі. Ой, не сюди. Так, лямбда з 2. Цей приклад трохи цікавіший.
А що у нас тут відбувається? У нас, пам'ятаєте, у нас в Java є такий клас thread. Ми хочемо створити потік з thread. І ми, в нього є там один з конструкторів, який приймає runable. Ми хочемо передати runable. І от що ми можемо зробити в Java? Ми можемо замість runable передати йому лямбду. Ну, тому що runable – це функціональний інтерфейс. Чи можемо ми те саме зробити в Kotlin? Як ви бачите, можемо. Ось тут викликається конструктор thread з параметром runable, оскільки це лямбда, ми пишемо її за межами дужок і дужки опустили. Виглядає, ну, гарно, правда? І тут просто тіло лямбди, викликаємо старт цього среду і все чудово. Тобто, якщо в нас в Java класі ми приймаємо функціональний інтерфейс, ми можемо з Kotlin викликати і передати туди лямбду. А тепер питання, чи можемо ми це таке саме зробити в Kotlin? Давайте це перевіримо. Нехай у нас є клас MyThread. MyThread – це клас просто в Kotlin. Він так само, як і звичайний thread, приймає runable. Тобто не лямбду, а runable. Ну, в нього є якийсь метод start. В нього є метод start, який там щось робить. Ну і все. Давайте спробуємо написати такий самий код, як ми писали з звичайним thread-ом. Так. І що ми бачимо? В нас помилка компіляції. Що вона нам говорить? Видно? Не видно, да, мабуть? Ну, вона нам пише, що required runable, а found якась така фігня. Лямбда. Насправді, лямбда. Тобто, дивіться, якщо клас об'явлений в Java, ми можемо замість інтерфейсу передати лямбду. Якщо він об'явлений в Kotlin, ми вже не можемо. В Kotlin лямбди – це лише лямбди. І в нас ще є один приклад з лямбдами. Оце така досить цікава і, на перший погляд, дуже дурна і важка тема, але насправді тут нічого складного нема. В Kotlin лямбди були заінтродюшені трохи раніше, ніж вони з'явилися в Java. Ну, тому що, пам'ятаємо, Kotlin розвивався 6 років, Java 8 з'явилась в 2014 році, і лямбди там зроблені трохи по-іншому. Лямбди в Kotlin, вони не такі розумні, як в Java, вони завжди компілюються в анонімний клас. Інколи це досить важко, б'є по перформансу, б'є там по різним речам, б'є по самолюбі. Що для цього придумали в Kotlin? В Kotlin є така штука, що можна інлайнити лямбди. Як це працює? Ми об'являємо inline keyword. І коли ми пишемо inline, то у нас всі лямбди, які ось тут передавалися як параметри, вони не будуть компілюватися в анонімний клас, а вони просто в байткод запишуться в тіло методу. Ось тут, бачите, inline. Але є нюанси. В першому випадку, ну, у нас якби чотири однакові функції, тільки з різними кейвордами. Я поясню, в чому між ними різниця. Давайте подивимось. Так, string processing 1. Що я хочу зробити в мейні? Я хочу викликати метод, передати йому якусь лямбду, ну і подивитись, що буде. Давайте поки закоментуємо перший рядочок і все. Давайте запустимо. Так, що вона так довго працює? Ну все, давайте. Ну все нібито правильно. Що робить ця лямбда? Вона приймає якийсь ліст стрінгів. А потім перевіряєш, якщо довжина стрінга менше, ніж 2, то повертає A. Якщо більше, то ну, більше або дорівнює, повертає B. А тепер раптом нам замовник сказав, а я хочу, щоб цей метод, коли ми повертаємо коли в нас є стрінг, який починається з двійки, то замість нього ми маємо щось інше повертати. Давайте return. Ну, давайте там, наприклад, ABC. І ми бачимо, у нас помилка компіляції. А в чому проблема? Оскільки в нас функція оця string processing 1, вона не inline, лямбда буде компілюватись в анонімний клас.
І оці ретурни заборонені. Чому? Тому що насправді оцей keyword return, він не ретурнить з лямбди. Він ретурнить з найближчого контексту, який об'явлений функцією, з допомогою fun. Тобто насправді цей return заретурнить з мейну. Але оскільки в нас лямбда не inline, то Kotlin компілятор забороняє такі речі. Тобто заретурнити можна тільки з inline лямбди. А що робити, якщо я хочу заретурнити не з усього мейна, а саме з лямбди? Тоді в Kotlin є такі речі, як Kotlin return. Тобто ми кажемо, що я хочу заретурнитись з string processing 1. Тобто ми вийдемо звідси і підемо працювати далі. Да, це досить така важка для розуміння тема. Що трохи далі. Тепер дивіться, що якщо ми зробимо функцію inline, як string processing 2? Якщо ми зробимо функцію inline, то в нас доступен звичайний return. Бачите, все компілюється, і що це означає? Це означає, що ми заретурнимося з усього мейну. Тобто ми бачимо, що в попередньому прикладі в нас в кінці запринтився, так, це warning, це нічого страшного, а в нас запринтився, ну, зірочки. А можеш зазвинути? Що саме? Вивід. Да. Я зараз розкажу, що там за warning, чому він там. Це, ну, я затупила, це, типу, я покажу. Ми запринтили зірочки. Ось тут. Тобто все нормально спрацювало. В нас запрацював той цикл і в кінці вивели зірочки. Якщо ми викликаємо метод stringprocessing2 і ось тут от вказуємо return, який насправді є non-local return і за return із мейну, то побачимо, що зараз буде. А ми вивели лише A. Тобто що насправді сталося? В нас є ліст з стрінгів від 1 до 100. Ну, тобто, як число від 1 до 100, але в форматі стрінга. Прийшов нам перший один. Ми подивилися, що він не починається з двійки, і він зайшли сюди, повернули A, і все добре. Потім зайшов 2. Він починається з двійки. Ми заретюрнулись, і заретюрнулись з мейна. І все. Ми заретюрнулись, і нічого не вийде. Ми вийшли з методу. Що робити, коли ми хочемо заретюрнитись саме з лямбди? Ми пишемо, що це local return, і кажемо, яке значення повертати. Якщо напишемо ось так, то все працюватиме, як і мало працювати. Можна не передавати значення? А сюди? Ні, не можна, тому що цей метод має повернути стрінг. Бачиш, сигнатура метода? Це зі стрінг... Коротше, це... Екстеншн функція з екстеншн лямбда з нічого в стрінг. Якщо ти тут не повернеш стрінг, то в тебе буде помилка компіляції, бо type mismatch. Тепер цікава річ. Бачите, там був warning. Чому там був warning? Мені, до речі, ідея його показує. Warning саме на цьому рядочку. На функції inline processing. Що це означає? Я написала функцію string processing 3 і сказала, що вона inline, але лямбду, яка в ній, я сказала, що вона no inline. Ми можемо так зробити. Це логічно робити, якщо в нас є багато лямбд, і якісь з них ми не хочемо інлайнити. Але всі решту хочемо. Тоді ми вказуємо, що ось ця конкретна лямбда буде no inline. Тоді вона не заінлайниться, а теж скомпілюється в анонімний клас. А чому тут warning? Тому що в нас лише одна лямбда, вона no inline. І просто в цьому немає сенсу, тому що це той самий код, що якби ж ми просто написали без нічого. Бо ми кажемо, тут онлайн, тут no inline, і ніякого профіту не буде. Саме через це в нас warning. Так, ну і давайте подивимося, до речі, на третій рядочок. Ну, оскільки він... string processing 3. Оскільки він аналогічний до першого, то тут все так само. Local return працює, а non-local return не працює. Ну і найцікавіше, в Kotlin ще є такий keyword, як crossline, у crossline. Нащо він потрібен?
Насправді, оцей четвертий метод, він аналогічний повністю методу другому, тобто працюватиме він так само. Лямбда заінлайниться, але це ківорд, який не дозволяє non-local return. Це значить, ну, запишемо це в коді, давайте. Якщо я напишу string processing 4, я мала б, ну, взагалі я мала б змогу тут писати return, бо це лямбда і вона інлайниться. Але оскільки вона cross-inline, то ми кажемо компілятору, що я не хочу дозволяти тут return. Для чого це треба? Щоб зберегтися від помилок. Тому що досить часто можна, ну і особливо якщо тип з мейну і тип з лямбди однаковий, можна допустити помилку і повернутися не з того контексту, з якого ми хотіли. І за допомогою ківорда cross-inline можна це заборонити. Тобто в чому різниця між методом string processing 2 і string processing 4? В тому, що в string processing 2 ми можемо заретурнитись з усього мейну, а string processing 4 не можемо. Якби це все, що я хотіла розказати про лямбди, про ці ключові ківорди. Насправді, на практиці я використовувала inline, no inline, cross inline я не використовувала і дуже рідко бачу, щоб їх хтось використовував. Але про таку можливість варто знати. Пішли далі. Також у нас є корисні функції let, apply, viz, run, also, але за браком часу я не буду на них зупинятися. Скажу, що це такі корисні дуже методи, допомагаючи нам скоротити код. У мене було демо, але воно не цікаво. Ну, добре. Нам треба ще трохи про коротини поговорити. Саме цікаво. Да. А може не вистачить часу, і ми не будемо про коротини говорити. Ну, насправді, да, бачите? Ну, в чому прикол цих методів? Тут let, apply, viz, run, also. Ми можемо їх викликати на якихось об'єктах і всередині цих об'єктів стучатися до пропертів або до методів з цього об'єкту напряму або через keyword it, або через this. І в чому різниця? Деякі методи повертають інстанс, ну ось цей об'єкт, на якому викликали, а деякі повертають результат обрахунку в лямбді. Ну давайте запустимо, швиденько подивимось. Да, давайте збільшу. Тобто ось, наприклад, let повернув результат обрахунку, apply повернув сам об'єкт, run повернув результат обрахунку, also повернув об'єкт. Ну, тобто різниця в тому, що вам потрібно в конкретний момент. Ну, досить часто ми просто пишемо, там, наприклад, об'єкт, один метод, потім обрахунка, інший метод викликаємо. А за допомогою цих методів можна сказати run і в одних фігурних дужках викликати всі ці методи. Просто зручно і красивий лаконічний код виходить. Так, не цікаво. О, у нас є пазл. Останній пазл. У нас є призи. Що в нас тут є? У нас є функція теорема Піфагора, яка приймає два катети, ну і повертає гіпотенузу. Тут ми викликаємо її з трьома, ну, 3.0, 4.0. Ну, нічого складного. Хто вважає, що буде результат A? 5.0. Чи не знаєте? Вам ще треба час, чи можна далі? А хто вважає, що буде відповідь B? Ну, чого? Котлін же ж розумний, він одразу з дабла винт. А хто вважає, що буде відповідь C, якась незрозуміла фігня? Ну і хто вважає, що цей код не скомпілюється? Які параметри цієї функції? Ну, а і Б. А і Б. Я маю на увазі, що туди можна засовувати. Ну, два дабли. Ні, не в той, що корінь буде. SQLD. А, воно один дабл. Ну, там, по-моєму, є різні сигнатури. Там є для флоута, є для дабла. Ну, ладно, не буду вас довго мучити. Да, буде якась незрозуміла фігня.
Хто може? Скалу присіла. Лямбду використовуємо, тобто функція насправді повертає лямбду і компілятор вирахував, що це результат програми буде. Так, все правильно. Насправді це така уловка, на яку часто попадаються розробники зі скали. Ми в скалі можемо так написати, і це буде тіло методу. А в Котліні ви можете написати тіло методу в один рядочок, якщо у вас воно поміщається в один рядочок, за допомогою цього оператора дорівнює. Але тоді вам не треба писати фігурні дошки. Бо, як я колись казала, все, що в фігурних дошках, це лямбди. І ми тут реально повертаємо лямбду. І щоб, якщо ви хочете її викликати, то тут треба або написати дошки, ну, або, як на мене, фікс цього, більш логічний фікс, цього це просто прибрати їх. Ну, і тоді 5.0 надрукується. Так. Багатопоточність в Котліні. Ну, насправді, з багатопоточністю в Котліні можна працювати так само, як і в Java. Так само, ну, це таке, це вже. Чому є? Давайте трохи поговоримо про примітиви синхронізації в Котліні. А в Java у нас був keyword synchronized, а в Котліні у нас keyword synchronized нема, але можна ставити анотацію. Або, якщо нам треба блок коду засинхронізувати, то треба метод синхронайзд. Тобто, виглядає воно схоже, ніж як у Java, але насправді це не keyword, це просто метод. Ну, так само з волатайлом. У нас нема волатайлу, є анотація волатайлу. І в нас вершиною всіх ієрархій є any. В Java це object, в Kotlin це any. В any нема методів wait, notify, notify all. Якщо вам вже дуже кончиться потрібно, то використовуйте Java lang object, який теж доступний в Kotlin. Ну і ще одним бонусом є, як ми можемо створити і одразу запустити thread в Kotlin за допомогою метода thread. Тобто це метод, який приймає лямбду і одразу запускає. До речі, йому можна передати ще цікаві параметри, там запускати одразу, не запускати, по-моєму, можна навіть передати контекст виконання. Але що я хочу вам сказати, це все примітиви, від яких ми, в принципі, в Java відходимо, бо зараз ми вже намагаємося писати асинхронні стосунки і використовувати синхронізацію, ну або не використовувати блокуючи щось, або вже синхронізуватись якось за допомогою Java Util Concurrent. Тому про ці речі варто знати, але не варто використовувати. Ви всі ви чули про корутини. Це така хайпова тема в Kotlin, всі про них говорять. Не сказати вам про них сьогодні я не могла, але ми глибоко в них копати не будемо, тому що я з ними не працювала так глибоко, трошки працювала. Тому і ну, взагалі в них копати можна дуже довго і дуже багато, і це буде ще не одна доповідь. Тому, якщо вам цікаво, то я б вам порадила послухати доповідь Романа Єлізарова про корутини там в двох частинах. Він досить чітко це все розкладає по поличках, і він є лідом в розробці корутин, він їх розробляє і розробляв їх дизайн. Тому він ніхто вам краще не розкаже про них, як сам автор. Я тільки розкажу трошки, на що вони взагалі потрібні. А в нашому житті ну, ми постійно чогось чекаємо, коли пишемо код. Постійно чекаємо відповіді з бази даних, з нетворка, там у нас можуть бути time-consuming operations, якщо ми працюємо з якоюсь big data або навчаємо щось machine learning. Ну і загалом, якщо у нас мікросервісна архітектура, і у нас багато мікросервісів, і ми стучимося або через HTTP, або через REST, або через RPC, чи ще щось, то ми чогось чекаємо постійно. І дуже не хотілося, щоб цей час чекання якось наш процесор просідав, і от чекав і займав, ну, робив якусь некорисну інформацію. Тупо спав і заблоковався. Хотілося б, щоб він робив щось корисне при цьому. А в Kotlin використовують для цього корутин. Чому корутини? І взагалі це не розробка Kotlin самого. Корутини були дуже давно. Kotlin просто взяв цю ідею і реалізував у собі. А не так давно була доповідь по Go на Morning Logica, де розповідала про корутини в Go. Вони там називаються Go-рутини. В принципі, ну, все приблизно так само. А чому ну, корутини, нащо вони потрібні? Вони набагато дешевші, ніж среди. Чому? Тому що thread, він
він важить багато і він реально мапиться на JVM thread. Тобто в нього є stack trace, в нього є багато всього, і його створити це дуже дорого. Це дуже time-consuming і затратно по ресурсам. Створити коротину можна легко, тому що коротина по факту це просто якась тасочка, коротка. Вона не має stack trace, вона не мапиться на конкретний потік з JVM. Тому вона легка. А зараз коротини в експериментальному статусі, це означає, що їх дизайн ще не остаточний. Тому, якщо ви їх використовуєте в продакшені, взагалі, якщо ви їх використовуєте, то у вас часто бувають ворнінги, що ми в експериментальному статусі, бла-бла-бла, їх можна відключити. Але розробники самих коротин, розробники Котліна кажуть, що в принципі їх використовувати можна, не боятися, тому що коли вони задизайнять API, там буде якась кнопочка, наприклад, веде мігрувати на нові коротини, і вони, ті коротини просто будуть підтримувати. Але весь код, який ви пишете з коротинами, варто теж тримати в пакеті experimental. Це вони так радять. Що вони зробили? Вони вирішили коротини не вбудовувати якусь конкретну ідеологію, як працювати з коротинами в мову програмування. А як, наприклад, C-Sharp, є там async, await. А вони вирішили зробити одне ключове слово suspend для операцій, які можуть бути можуть тебе заблокувати потенційно. І за допомогою цього можна будувати різні способи роботи з багатопоточним асинхронним кодом. І через це, в них вже є багато бібліотек, це Kotlin X коротіни, це означає, що вони екстеншн для коротін. Там вони підтримують такі паттерни, як async await, generators yield, актори, ченели. Да. Enough talk, show me demo. Насправді ми про це все багато говорити не будемо, тому що за браком часу. Я вам покажу кілька демо, як з цим працювати. По-перше, що я хотіла вам показати. Давайте подивимось, що я тут хочу зробити. У мене я тут в цьому демо хочу вам показати, що среди реально дорожче, ніж коротини. Давайте це зробимо так. Спочатку запустимо коротини. Бачите, в нас тут 10 мільйонів коротин. Ланч – це ключове слово, яке є коротин-білдером, воно запускає коротин. І ми в цьому коротин-білдері інкрементуємо наш каунтер. Складно, але 10 мільйонів коротин. Маєте на увазі. Давайте подивимось, як довго працюватиме той код. Можна ще раз? Що робить ланч? Запускає коротин, а що в цей час відбувається? Насправді це все залежить від того, як компілятор вирішить. Тому що він може запустити це в окремому потоці, може запустити в тому самому потоці. Просто буде коротина. В неї буде контекст виконання, можуть бути suspension pointи. Якщо детально, то да. Так, для загального це просто ланч, він запускає коротину. Запускає якусь тасочку. По суті, коротина – це звичайна таска. По суті, так. По факту вона… всередині в себе вона як тасочки, які на thread pool, а по дефолту fork join pool. Але в чому нюанс? Тому що коли ти з ними працюєш, ти пишеш код більш-менш схожий на синхронний код. Тобто тобі не треба там в callback все загортати, чи там future повертати. І через те, що там зроблений прикольний механізм з suspension point-ами, в тебе з кожним, коли в тебе там кілька таких suspend функцій, які можуть заблокувати потік, в тебе оце все, що далі треба виконувати, воно не скомпільовується в окремий callback. І якщо в тебе там 100-500 suspension point-ів, в тебе може бути 100-500 нових callback-ів, 100-500 нових об'єктів. А вони всі компілюються в одну state машину, тобто це один об'єкт. І через це може менше пам'яті займати. А чому ми не можемо сказати, що навіщо нам середа, давайте використовувати коротини?
Так, ми так і робимо. Просто взагалі можна сради більше не використовувати? Ну, в Kotlin, так. А я просто для вам. Ну, єдине, да, що вони експериментували, але в принципі таке. А, ну і ще я вам хотіла сказати, у нас ранблокінг. Чому? Тому що ланч він запустить коротину і не дочекається. І якщо без ранблокінг, то ми просто вийдемо і не побачимо результат. Але тут, ну, тому я запустила це в ранблокінг, щоб почекатися, поки всі коротини допрацюють, і переховати, що буде в каунтері. Давайте ще раз запустимо. Просто подивитися на контрасті, як довго воно працює. 10 мільйонів коротин. Ну, досить швидко, скажіть. Там, по-моєму, менше секунди воно. А тепер давайте спробуємо запустити 10 мільйонів потоків. Там зараз 1 мільярд. Ого. Щось таке. Ну, окей, давайте. Так. Скопіруй просто знизу. Дальше. А тому що? Внизу це хвиля встане. А, окей. Так. Ну, тут насправді варіанти можуть бути різні. Out of memory. Ну, в общем, варіант насправді, я от скільки намагалася запускати, я не дочекалася ніколи їх завершення. І я думаю, ви мені просто повірите, що це або воно буде довго працювати, або просто десь помре на out of memory. Ну, я для себе якось заміряла thread pool і коротини, да, приблизно однаково. Але я не дивилася, як воно там з пам'яттю. Може, з пам'яттю буде краще. Тобто JVM підключити, подивитись, буде, може бути покращення. Тобто тут основна ідея не в тому, що воно десь буде краще, швидше. Основна ідея в тому, що воно буде читабельніше. Так, ну, з цим прикладом зрозуміло. Ой, ні, не то. Це не той приклад. Так. Зараз я покажу вам приклад з async await'ом. Ну, насправді, тут нічого складного. За допомогою асінка ми запускаємо щось в новій коротині, рахуємо і потім повертаємо результат. Що я тут хотіла написати? А, дивіться, в цьому прикладі ми спеціально будемо рахувати, скільки часу воно все працювало, щоб я вам показала, що вони реально раняться одночасно. Тобто, бачите, що ось тут і ось тут. Давайте я покажу. І тут, ну, в двох місцях викликається метод long computation, який робить delay на одну секунду. І повертає 42. До речі, delay це цікавий метод. Він спить, ну, потік, якби він не засинає, він тормозить потік на конкретний час, але він його не блокує. Тобто потік може просто перейти виконувати якусь іншу задачу. Так, це не те саме, що і thread sleep. Ну і дивіться, якби по логіці, якщо виконувати це одночасно, long computation, то ми будемо мати 2 секунди роботи. А давайте подивимось, що в нас буде з асінком. Блін. Так. Запустимо ще раз. Так. Ну, бачите, що воно працювало 1000 мілісекунд. Ну, тобто, одну секунду. Ну, тепер ви вірите, що воно працювало одночасно. Так? Да? В чому питання? Чи є гарантія, що коли ділей закінчиться, ми повернемося до такого самого потоку? Ні. А чи якось можна це зробити? Ні. Ні, не можна, а наче тобі це? Ну, тому дивись, це зовсім інша, якби, ідеологія. Якщо тобі треба потік, ти викликаєш потік. Але загалом зараз тенденція від цього відходити. Ну і да, thread local не працюють, тому що це інший потік. Так, все з цим. А, ну і ще хотіла вам показати цікаву річ, яку можна теж зробити з коротинами. Нехай нам треба
порахувати числа Фібоначчі. Точніше, повиводи їх всіх. Що ми робимо? Можна зробити їх за допомогою коротин. А є такий метод build sequence. Він насправді теж є коротин білдером. Що в ньому відбувається? Тут написаний якийсь код. І вся фішка в тому, що в нього є метод yield. А метод yield, ми йому передаємо параметр якийсь, і цей метод yield повертає з функції з цим параметром. Але в чому фішка? Коли ми наступного разу будемо викликати, то цей метод yield продовжить виконання вже, ну точніше, цей метод продовжить виконання після попереднього yield. Тобто в нас тут вічний цикл, але насправді обчислюватись це буде дуже ліниво. Тобто, бачите, тут while true, нібито воно мало б зациклитись. Але ні. І що ми тут, як ми з цим можемо працювати? Так само, як з нескінченними послідовностями в Java. Ну, хто там генерував там, секвенси в Java, так само можна робити в Kotlin. І в чому це зручно? Я колись писала застосунок, який будує дерево. Там зберігання слів в словнику, щоб можна було автокомпліт робити. Так от, воно в мене було не ліниве. Воно порахувало там все, а потім видає. А я захотіла зробити ці обчислення ліниве, щоб воно мені кожен раз кожне наступне слово видавало. І я змінила дві речі в коді. Там просто змінила на build-ітератор, додала yield-и. І код майже не змінився, а працює воно тепер ліниво. Давайте запустимо, повіримо, що перевіримо, що воно все реально працює. Так, 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Нібито числа Фібоначчі. Тобто цікава річ, що така функція, яка послідовність Фібоначчі, яка нібито нічого спільного не має з коротинами, нічого не має спільного з багатопоточністю, але її можна зробити за допомогою коротин. Так. На сьогодні, мабуть, все з оглядом Котліна все. Я вам тільки раджу проглянути всі ті теми, які ми сьогодні не розглядали. Ренджі, дженеріки, сіл-клас, об'єкти, оператор оверлодінг. Коротіни глибше копнути, щоб 18+, приклади різні. Будь-яке питання, будь-які речі ви можете зробити в Котліні. Якщо у вас будуть якісь питання, можете писати мені, звертатись до мене. Контакти на слайдах є, а слайди я розшарю. Хочуть мене вже зі сцени вигнати. Сьогодні тема моєї доповіді була Kotlin for Java Developers, How and Why. Я вам весь там 2 години розказувала why, а тепер я вам розкажу за 5 хвилин how. Як я вчила Kotlin? По-перше, в Kotlin є дуже маленька документація, її небагато, і її просто прочитати і стати експертом. І почати програмувати на Kotlin після того, як прочитали документацію, дуже просто. Але ви будете писати на Kotlin в такому Java-стайлі. Якщо ви хочете писати в більш Kotlin-стайлі, то є така річ, як Kotlin Cons. Це такі маленькі задачки, які знайомлять вас з фічами самої мови. І її це можна робити в онлайні на сайті Try Kotlin, або можна робити в IDE. Ой, до речі, в мене і нос іде. І можна підключити плагін VDE, їх теж розрізати. Коли я пройшла всі ці 5 там етапів, а на кожному етапі ти твітиш, що ти такий класний, ти їх пройшов, і люди бачать, що ти цікавишся Kotlin. Також дуже багато доповідей на конференціях. Kotlin зараз дуже хайпова тема. І що цікаво, що розроблені Kotlin нашої сусідньої держави сидять і говорять мовою, яка більш-менш нам зрозуміла. І тому, в принципі, можна до них особисто щось писати, слухати їх доповіді і все ж таки розуміти краще. Також у мене є книжка Kotlin in Action, я її прочитала. Я б не сказала, що вона всім конче потрібно прочитати, щоб писати на Котліні, але якщо ви плануєте переписати щось на Котліні, використовувати його на продакшені, і при чому не тільки Котлін, але разом з Джавою, то ця книжка все ж таки the must, тому що там написано дуже багато кейсів, як можна з Джави вам все зламати, що вам Котлін не гарантує, якщо ви підтримуєте такі багатомовні проекти, і це було б корисно.
А, ну і коли я вчилася в школі, мені вчителька з англійської мови завжди казала, що the best way to learn English is to speak English. Ну я її перефразувала і сказала, що the best way to learn Kotlin is to code in Kotlin. А, ну, ще раз нагадую, що якщо ви зацікавилися, хочете більше знати про Kotlin, а познайомитися з людьми, які також люблять цю мову, які працюють з нею, а приходьте на нашу Kotlin Night, яка відбудеться 24 березня. А в кінці цього івенту ми розіграємо один безкоштовний квиток на цей Kotlin Night. Так що не розходьтеся, дочекайтеся. Да, дочекайтеся кінця. А, ну, що ще вам можу сказати? Да. Так, да, і будуть ліцензії JetBrains, але це вже від логіки. А, і що? Ну, буду рада бачити вас у Києві.